Вчасно гальмай газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, відвезе нас. Водій. Дійсно, сьогодні ми вас вітаємо у нашій студії, наші дорогі глядачі. Привіт. І будемо говорити про професії, котрі, власне, покликані, називають тих людей, котрі постійно перебувають за кермом. Ну і першою нашою темою стане професія водія. Полінко, як ти вважаєш, що це за така цікава професія? Я вважаю, що водій – це... Ну, для деяких людей це дуже цікава професія, а для деяких ні. Ну, я гадаю, що треба шанувати водіїв, адже вони нас можуть відвести, а також водії можуть користуватись транспортом, як маршрутки, тролейбуси, також ще автомобілі легкові та грузові. Як вважаєш, чи складно працювати водієм? Ну, гадаю, це не дуже легко, адже може статися аварія і все треба не прихвалитися і важливо дивитися на дорогу, щоб не сталося нічого трагічного. А яким транспортом, наприклад, окрім автомобілів, маршрутних таксі, ще може керувати водій? Ну, я гадаю, що ми може потягами або електричками. Дійсно так. Ну, а ще насправді існує дуже багато професій, де водії керують різними транспортними засобами. Ну, наприклад, це можуть бути комбайнери, трактористи, шофери, машиністи, пілоти, штурмани і дуже-дуже багато людей, котрі керують транспортом, адже у нас транспорту дуже таки багато. Ну, а як ти гадаєш, взагалі, Полінко, а чи є складнощі якісь в цій професії? Ну, гадаю, так, є, бо водії не дуже... Так можна сказати, розумний водій може зашкодити не тільки собі і своїй машині, а також пасажирам, які знаходяться у транспорті. Ще потрібно зауважити, що треба водіям знати правила безпеки на дорозі, і пішоходам теж потрібно знати, як треба поводитися на дорозі. Дійсно так. Ну, а зараз я пропоную, власне, і переглянути про таку професію, як водій, у нашому наступному сюжеті. Професія водія є однією з найпоширеніших в Україні. Всюди, де є транспорт, є і водій. Таким людям щодня доведеться бути за кермом. Перед тим, як сісти за кермо, людина має навчитися правильно їздити на автомобілі. Для цього варто пройти навчання в автошколі, вивчити правила дорожнього руху і скласти іспит у державній автоінспекції. Для професії водія головною рисою є уважність. Тут слід пильно слідкувати за дорогою, аби не втрапити в халепу. Дуже важливо мати і досвід водіння. І чим більше, тим краще. Втім, професія цікава тим, що не змушує сидіти на одному місці, а постійно кудись вирушати. Де та куди доведеться подорожувати водієві, залежить від керівників. Не всім професіоналам дістаються різноманітні поїздки. Зазвичай мандрівка може бути одноманітною. Наприклад, водії громадського транспорту повинні їздити тільки за відповідним маршрутом, а іншим водіям щастить побачити світ. Так, персональні водії у ділових людей можуть побувати у різних місцях, перевозячи боса у його справах. Ну, от, власне, водієм бути дійсно таке цікаво, оскільки людина не сидить на місці. Ну, можливо, вона сидить на місці, власне, у сидінні, так і керми постійно, але вона перебуває у багатьох таких місцях і бачить багато чого цікавого. Ну, а, власне, ще є така цікава професія, як далекобійник. Так це люди взагалі перевозять великі вантажі на великій відстані або на далекій відстані, і, власне, вони постійно-постійно подорожують. Полінко, що ти знаєш про далекобійників і чи цікава ця професія? Далекобійники – це людина, яка може перевозити великий груз своєю вантажівкою більше, ніж за місто до іншого міста. А також може відвідувати інші страни, інші города і бувати за рубежом. Мені здається, що це дуже цікаво, адже ти пізнаєш мир більше
Дійсно, це цікаво. А як ти вважаєш, а чи є якісь складнощі у цій професії? Адже не кожному під силу постійно, ну, навіть більше 7 годин сидіти за кермом і керувати, постійно пильнувати за дорогою. Так, я вважаю, що ця робота дуже треба для людини всидчивої, яка може сидіти і обов'язково знати добре іноземні мови, адже без іноземних мов нікуди не можна, бо вони перевозять товар, адже там потрібно, ну, хоч трішки, але спілкуватися, щоб можна було розуміти, адже жестами не завжди всіх виходить спілкуватися. Дійсно, а як ти вважаєш, а чи страшно бути далекобійником, оскільки коли у тебе вантаж обсягом дуже таки багато тонн, та і вартістю, власне, не копійки, як ти вважаєш, чи страшно бути далекобійником і відповідати за такий, за цілий вантаж? Так, я гадаю, що це дуже важко, адже не кожна людина може відповідати за таку велику вартість. І зовсім гадаю, що не всі люди можуть всидіти, але ж далекобійник несе дуже велику цінність. Так, дійсно з тобою погоджуюсь, оскільки професія далекобійника є не тільки отакою відповідальною, але й дійсно цікавою, тож давайте зараз переглянемо про цю професію і дізнаємось про неї трішки більше. Водіїв автомобілів, що перевозять вантажі на великій відстані, звуть далекобійниками. Відстані можуть бути дуже далекими, а тому таких працівників часто не буває дома цілими тижнями, а то і місяцями. Головне завдання далекобійника – вчасно доправити вантаж, а також зберегти його цілим та неушкодженим. У цій непростій професії можуть виникнути і складнощі. Адже на трасі може статися будь-що – технічні несправності транспорту, злодії, погані погодні умови чи виникнути проблеми зі здоров'ям водія. Тому частіше за все далекобійники беруть разом із собою у дорогу напарника. Також професія далекобійника є дуже відповідальною. Сідаючи за кермо вантажівки вартістю у 1000 євро, далекобійник відповідає і за вантаж, вартість якого чималенька. Дійсно, далекобійники, вони дуже такі цікаві люди. Ну, а власне, існує така ще думка, що такою вантажівкою, ну, керувати дуже-дуже складно. Ну, а власне, Полінко, як ти вважаєш, яким транспортом найпростіше керувати? Я гадаю, що найпростіше керувати автомобілем, а легше усього потягом. Ну, потяг теж має свої мінуси, адже там теж водій потрібен завжди стояти за кермом і слідкувати, аби там якісь в них є умовні знаки, або на своєму комп'ютері визначати, де їде, буде їхати поїзд, і у них завжди є карта, я гадаю. Що ти ще знаєш про залізничників? Яка їхня основна місія? Залізничники. Взагалі, залізничники – це люди, які слідкують за залізною дорогою, щоб потяг міг їздити спокійно і без усіх пригод. А в потязі, як я знаю, дуже багато людей може садитися на зупинках. І я гадаю, що залізничники можуть прицепляти один до іншого вагони, щоб більше було людей чекати, поки приїде потяг. Дійсно, професія залізничника також вона цікава, і хоча вони не керують потягами, але вони відповідають за те, щоб потяги, власне, рухалися по маршруту. І ми могли спокійно дібратися до певного місця завдяки потягу. Ну, а, власне, що думають наші маленькі чомусики про залізничників, ми зараз довідаємося. Називається «Карнарвейсах». Жіжні дорожні, які під чай. І він працює много. Залізнодорожник – це той, хто працює на залізній дорозі, водить поїздами. Залізнодорожник – це той, хто їздить на поїздах і ще
Это еще день машиниста. Это тот, кто ездит на паровозах, а паровозы ездят на рельсах. Он везде ездит. Железнодорожники еще готовят чай. Их называют проводницы. Люди живут на поездах. Самый веселый железнодорожник – это Верка Сердючка. Ему нечего делать, и он стучит по мотком, по колесу. А еще здесь воют железнодорожники, они ходят по вагонам и воют. Еще есть песня про паровоз. Постой, паровоз, стучите колес. Если бы их не было, мы бы не побывали ни в каких странах. Спасибо им большое. Поліно, а яким транспортом от ти користувалася вже, і які ти можеш назвати переваги та недоліки? Який тобі подобається транспорт, а який навпаки не подобається? Ну, я користувалася дуже багатим транспортом. Це як потяг, як від потягу, як від залізничних машин, так і до легкових автомобілів. Я також побувала, вже змогла поїздити навіть на грузових автомобілях, і мені не дуже сподобалося, адже їх рычаг, який міняє передачі, дуже різкий, якось він то пищить, то неприємний звук. Тобі було неприємно слухати і перебувати в цьому транспорті. А ще який транспорт тобі не подобається, можливо? Мені не подобаються маршрутки, бо іноді вони можуть бути пустими і можна зайти і сісти. Коли холодно, вони на кінцевих своїх зупинках максимально 5 хвилин можуть стояти, а холод заходить. Мені це також не подобається, або ж коли вони забиті. Ну, дійсно так. Тож, на цьому, наші глядачі, ми з вами завершуємо. Дійсно, професія водія, вона є цікавою та відповідальною. Ну, а далі на вас чекає мультфільм, а ми вам говоримо до наступної зустрічі.